Іван Франко, червона калина. Червона калино, чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся? Не жаль мені це віту, не страшно і грому, і світло люблю я, купаюся в ньому. Чи жаль тобі цвіту, чи радощів світу, чи бурі боїшся, чи грому з блакиту, а вгору не пнувся, бо сили не маю, червоні ягідки додолу схиляю. Я вгору не пнуся, я дубам не пара, а ти ж мене, дубе, оттінив, мов хмара.